Тим повним залом представників громади славного міста Глухова, колишньої столиці Гетьманської України, міста, яке дуже багато зробило в історії розвитку України і українців, в тому числі ті люди, які тут жили, творили і зміцнювали нашу націю. Хочу відразу сказати перед основним своїм виступом, отут ця пані депутат, яка виступала і сказала, що хтось приїхав тиснути на неї. Вона або глибоко помиляється, або дуже лукавий. Тому що я приїхав сьогодні сюди разом з моїми приятелями, побратимами, тому що не стривожені, що нездорова ситуація тут твориться, причому не українськими силами, яка хоче дестабілізувати тут ситуацію, порушити спокій через створення штучних перешкод для нормального функціонування громади вашого міста. Через блокування, дуже просто це робиться, через блокування бюджету, для того, щоб паралізувати роботу всіх систем життєдіяльності міської громади. Я думаю, що це всі чудово розуміють. Таке, як ця пані, яка тут виступала, можливо, вона керується тільки своїми вузькими шкурними інтересами, бо я зрозумів, що вона ображена, що їй там якісь не дали можливості захопити, чи приватизувати, чи купити, чи що там зробити, приміщення. І бачите, вона мстить громаді, блокуючи прийняття бюджету. Дуже прикро, що депутати, які, я чув тут прізвище кілька директорів, викладачів, це особливо соромно. Лікарів, так, здається. Ви знаєте, мені і прикро, і страшно, як ці люди можуть виховувати підростаючі покоління. Коли вони показують, що вони абсолютно безвідповідальні. Може, вони глибоко не задумуються, що вони фактично стали на шлях ворогів України. Бо ми розуміємо, що це стратегічне місто. Ми знаємо, через скільки кілометрів можна взяти каменем і кинути, до кордону докинути. Ми розуміємо, як наш споконвічний лютий ворог України, наш північний сусід, хотів би дестабілізувати ситуацію насамперед в прикордонних зонах і використовує отих малоросів, які або куплені, або залякані, або задурені. Але це роблять директори шкіл, вони не мають права перебувати на своїх посадах, бо їм не можна доручити виховувати наше покоління. Ось про що йдеться. І якщо вони думають, що ми так от, бачите, хай там громада сама вариться, це її справа. Так, я розумію, що це справа насамперед громади. Але я розумію, наскільки важливо, щоб в якийсь певний момент допомогти громаді своєю солідарністю з ними. І я розумію, що ніхто з вас не хоче, щоб
ваше місце було гірше, щоб ваше місто було брудніше, щоб місто було неохайне і так далі. Я чудово розумію, що ви це розумієте. І я розумію, що коли вони використовують ці безсовісні люди, які скористалися вашою довірою, пішли депутати і клялися, що вони будуть служити громаді. А тепер вже саме тим, що вони блокують засідання ради, вони вже порушили свою присягу. Насамперед, громадянина України. І як депутата, і як члена громади показали себе безсовісними, безвідповідальними, які навіть не розуміють, на кого вони грають в великій грі. Бо я вже сказав, що, бачите, не даремно, от Сумах – це не перший раз ваше місто, де Росія хотіла би дестабілізувати ситуацію. Я розумію, що прийдеться відповідати рано чи пізно обов'язково голові обласної державної адміністрації панові Клочку, тому що він поставлений в область, щоб забезпечувати порядок і стабільність. Це він так піклується про порядок і стабільність. Коли намагається дестабілізувати ситуацію в кількох районах області, де є відповідальні обрані голови міст, які не беруть хабарів, які хочуть працювати для України. За честь і совість. І ми знаємо, хто ці люди. Я розумію, що рано чи пізно прийдеться відповідати члену організованого злочинного групування панові Деркачу, який ганьбив, оцей потік от ганьбив ім'я народного депутата України. Я знаю, що це таке народний депутат. Нікуди він не дінеться. І якщо він думає, що його батько якийсь свій час не відповів за співучасть в злочині, будучи членом злочинного угрупування Кучме, то це ще не означає, що він не буде покараний. Я думаю, кара прийде і до сина, і до батька. Вони обидва на це заслужили. Я думаю, що рано чи пізно, і це, думаю, що буде дуже скоро, прийдеться відповідати тому, хто займає крісло президента України. Бо згідно Конституції він має бути гарантом прав і свобод. Один з основних обов'язків його записаний в 106 статті Конституції. А він цього не робить. Бо він мав би звернути увагу на вже не перший, так би мовити, день, а тривалий час на цю дестабілізацію, яка є в цій важливій, стратегічно важливій прикордонній області. Я вже не кажу, що тут кадри, які працюють, які входять в склад його мафії. Бо нині, на жаль, приходиться констатувати, я там відверто кажу, що сьогодні державу очолює людина, яка фактично одночасно є главою організованого злочинного угрупування. Або по народному мафії. І це є Порошенко. Людина абсолютно безвідповідальна. Людина, яка вже стільки натворила, що вже не просто відставка. Його, так би мовити, задовольний. Прийдеться відповідати. Ну прийдеться колись відповідати. Не всі ж повтікають. Та світ сьогодні дуже тісний.
Якщо хтось думає, що так все обійдеться, ну добре, можна з'їсти одного мера. Ви знаєте, я прожив чимале життя. І ті часи, де наші вороги, і одночасно мої вороги, мого українського народу, казали, що нас з'їдять. Українців не буде. Ті, хто не хотів з тим змиритися і активно намагався протистояти, ми пройшли пекло. Тому я їх ніколи не боявся, тепер тим більше. І перемагає той, хто не боїться. В Україні є дуже багато людей, і їх стає з кожним днем більше. Хоча ми понесли колосальні втрати із-за злочинного керівництва, язик не повертається сказати, нашої влади, бо це не наша влада, бо наша влада так би не поступала. Але все одно, українці велика нація, і ми будемо перемагати, що б це нам не коштувало. І як би спиною рта Путін не повторював, що нема, нет українського народу. Ми з ними один народ. Український народ є. І Симоненко колись наш знаменитий поет сказав, народний є, народний буде, ніхто не знищить мій народ. Ви розумієте, хотілося би, щоб, може, оці безвідповідальні або продажні, я не знаю, хто з них, хтось чужий є продажний, хтось заляканий, хтось взагалі якийсь байдужий. Ті, маю на увазі цих депутатів, які сьогодні не прийшли, щоб вони зробили висновки. І самі перед собою, перед Богом покаялися. І усвідомили, що вони дуже ганебно поступають, неправильно поступають. І перед Богом, і перед українським народом, і перед вашою громадою. Я хотів би тільки того. Не помсти, а щоб вони покаяли, щоб вони зрозуміли, щоб вони прийшли, щоб вони працювали далі. Хоч не подобається чимось більше, приходьте, дискутуйте тут, сперечайтеся. Так мало би бути, а не ховайтеся по закутках, бо навіть Деркач не може примиритися, що тут вибивають оцей клапик України з його мафіозних, так би мовити, лап. За ними нема майбутнє. Майбутнє за нормальними людьми. І я на завершення хотів би побажати, я вірю, що ваша громада є здорова громада. І я розумію, це вже тільки за і по тому, що попри весь спротив, дивіться, як мафія опирається, зробила правильний вибір, бо я вважаю, що правильно голову вибрали. Так само, як мешканці славного міста Конотопа, де колись наші земляки під Конотопом нанесли колосальний удар і поразку московським загарбникам. І це пам'ятаємо, український народ пам'ятає, скільки не намагалися ховати, того сховати неможливо. Знаєте, рано чи пізно все одно воно вилазить. Тому я вірю, що у вас є сили і буде добра воля відстоювати наполегливо, хоч палки будуть старатися вставляти колеса вашого поступу, а це і наш спільний поступ, все одно ви будете перемагати.
Я верю, що так буде. І мені дуже приємно. Зараз хочу подякувати, що ви прийшли. І мені випала така нагода зустрітися. Бо я відчув від зустрічі нашої громади. Я отримую колосальне задоволення. Знаєте, бо в моєму житті ті, хто нищий наш народ, мені обіцяли, що моя нога не ступить на Україну. Я тепер відчуваю, я щасливий, що я дожив до того, що ми сьогодні маємо вже державу українську. Але всі ми маємо ще докласти стільки так багато, що нам вистачить сил і мені до кінця свого життя, і всім нам вистачить отак роботи. Але ми це зробимо. Україна буде очищена. І вона буде одною з найкращих, найпотужніших держав світу. І разом з Україною буде процвітати ваша держава, і ви будете почуватися спокійно. Дякую вам і слава Україні! Thank you.